Зелена зона проти багатоповерхівки. Місцеві жителі проти забудовника. Це протистояння триває не один день. Але поки місцеві протестують, робітники працюють. Жителі вулиці обурені. Дерева, які вони висаджували ще у 90-ті, на їхніх очах повалили за лічені години. Я батько цього зеленого насадження, тому що в мене документи все. Ми в ваші документи не віримо, наші вони не цікаві, у нас є, от будувати. І все, так тихаря почали різати, спочатку там різали, потім сюди прийшли різали, почали ми визивати. Міліція пасивна була. Місцеві скаржаться, до початку робіт ніхто не скликав громадські збори для обговорення ситуації. Би нас попередили, що хай на таку годину чи день зберуться люди, ми б зібралися, були б якісь переговори. Можливо, поговорили б з людьми, об'яснили, що це буде не під вашим будинком, це буде десь там далі. Можливо, ми б це і успокоїли, але ж вони нічого не кажуть. Може, це буде аж під наші вікна, ми ж не знаємо, з людьми треба говорити. За час перипетій містяни телефонували до міськради і зо три рази викликали правоохоронців. Юрист Наталія Майстренко написала заяву до поліції, оскільки забудовник відмовився показувати документи і бодай щось пояснити. Будь-яке видалення зелених насаджень на земельній ділянці, яка перебуває у власності територіальної громади, воно повинно супроводжуватися певними дозвільними документами. Нам забудовник відмовив, в зв'язку з цим я викликала наряд поліції для встановлення осіб, для встановлення факту вирубки. Чоловік, який, за словами жителів вулиці, представляє забудовника, відмовився і нам будь-що коментувати до вирішення ситуації з поліцією. Натомість правозахисник Віталій Грегор каже, свого часу цю ділянку дали в користування. Тепер тривають судові засідання щодо скасування цього рішення. Термін оренди ділянки закінчується в грудні цього року, а документи, які все ж змогли побачити, суперечать сьогоднішнім діям забудовника. Після вже вимоги поліції надано документ, це декларація про початок підготовчих робіт, яка дає право виключно лише на обгородження території і її розчищення. Так? А знищення дерев – це має бути окремий акт, окремі дозвільні документи міською радою і так далі. Тобто в даному випадку йде мова про ознаки самочинного будівництва, самоправні дії в першу чергу, і які має право зупинити відділ ДБК міської ради своїм приписом до з'ясування всіх обставин. Люди проти зведення багатоповерхівки, бо впевнені, її будівництво порушує санітарні норми. І якщо їх не почують, обіцяють діяти рішуче аж до блокування вулиць. У міській раді з цього приводу зібрали засідання виконкому позачергово. Що вирішили жителі з міською радою та що каже забудовник, розкажемо у підсумковому випуску «7 днів».